Відомий український художник Сергій Григор'єв у своїй творчості торкнувся незвичайної, казкової країни, яка називається просто дитинство. Бо діти – це окремий світ, сповнений яскравих мрій, і зрозуміти які зможе не кожен. І це, мабуть, вдалося зробити Сергію Олексійовичу. Сергій Григор'єв народився 5 липня 1910 року в місті Луганську. Дитячі роки майбутнього художника проходили в залізничному селищі біля містечка Олександрівська, зараз місто Запоріжжя. В родині було 12 дітей, 5 з яких померло від голоду та хвороб під час Першої світової війни. Сергій був молодшим, батьки майбутнього художника працювали на залізниці. Батько Олексій Васильович розпочав свій трудовий шлях звичайним робітником, згодом став стрілочником, потім кондуктором. Він загинув на фронтах Другої світової війни. Мати Дарина Афанасівна знала багато казок, пісень та легенд. У дворі Сергійка звали Льока. Він сам змайстрував балалайку та мандоліну, на яких виконував народні мелодії. Навчатись в семирічній школі майбутній художник не любив, але дуже багато читав. В цей час Сергій намалював перші свої малюнки. Ось як він сам про це розповідав. В нашому класі був учень Толя Амелін, котрий прославився на всю школу як художник, бо змалював портрет Тараса Шевченка в смушевій шапці. Якось через відсутність на уроці на мене розсердився директор школи і, як приклад, вказав на Амеліна. Я взяв та й змалював Шевченка з підручника української мови. Це був мій перший малюнок. Після закінчення 5 класу в 1922 році Григор'єва прийняли до щойно відкритої Запорізької художньо-професійної школи, очолюваної випускником промислово-художнього училища Штігліца в Петербурзі, педагогом та книжковим графіком Вадимом Миколайовичем Невським. Тут Сергій отримав перші уроки з композиції, навчився малювати з натури, писати акварелі. В 1926 році Григор'єв успішно закінчив Запорізьку художньо-промислову школу та вирішив продовжити навчання. Він їде до Москви. Там він вільним слухачем відвідує вищі науково-технічні майстерні. Справжнім задоволенням для Сергія стало відвідання Третьяковської галереї. Також Григор'єв в цей час отримав перші уроки з мистецтва Володимира Андрійовича Фаворського. Так минув рік. Це був період, можливо, в чомусь болісний, але разом з тим це був час нових вражень та творчих ідей. Хтось з великих сказав, що художник, як і актор, повинен мати своє обличчя. І 1926 рік став для Сергія Григор'єва початком пошуку себе в цій яскравій країні мистецтва. Наступного року він їде до Ленінграду поступати до Академії мистецтв. Сергій успішно здав спеціальні іспити, але отримав незадовільну оцінку з фізики. Після цього прикрого випадку юнак вирішив займатися самостійно, але захворів і був змушений повернутися до родини. І в 1928 році Григор'єв поступив на графічний факультет Київського художнього інституту. Протягом 2 років він навчався під керівництвом художника Фоція Красицького, котрий вимагав від студентів точності зображення натури, а живопису молодого художника навчав Федір Кричевський. В 1929 році Григор'єв став членом студентської організації «Об'єднання молодих художників України». В 1932 році, закінчивши інститут, Григор'єв починає працювати в Харкові в видавництві мистецтва, а також викладає малюнок в Харківському художньому інституті. Наступного року твори молодого митця були виставлені на виставці в Німеччині і отримали схвальні відгуки. В цей же період Сергій Григор'єв одружився з Любов'ю Стелецькою, і у них народилися доньки-близнючки Майя та Галина, які згодом стали художницями. Любов Гнатівна ілюструвала дитячі казки та займалася олійним живописом. Доньки часто слугували моделями для картин батька. В колекції Чернігівського обласного художнього музею є картини Галини Григор'євої.
В 1934 році Григорів переїздить до Києва, де починає викладати малюнок в Київському художньому інституті і продовжує творчо працювати. В цей час художник захопився пейзажем. Робота на пленері була дуже важливою для нього. Серед робіт цього періоду багато видів Києва та Канева. Сергій Олексійович протягом 2-3 місяців творчо працював зі студентами і повертався сповнений новими враженнями та ідеями. Через 3 роки художник написав невелику картину «Діти на пляжі». Ця робота зустріла схвальні відгуки критиків та шанувальників мистецтва і була придбана Київським музеєм українського мистецтва. І було зрозуміло, що художник знайшов свій шлях, свою тему. Григорій брав участь у Другій світовій війні, закінчення якої він зустрів у Києві. В 1947 році Сергій Олексійович – професор, а наступного року йому присуджено звання «Заслужений діяч мистецтв». В 1949 році Григорів написав картину «Воротар», за яку він отримав державну премію, яка зараз знаходиться в колекції Третьяковської галереї у Москві. На кожній картині Григорєва зображена проста життєва історія, але художник робив це по-своєму. А обличчя дітей роблять життя теплим та барвистим. З 1950 року Григорів очолив ним же самим створену майстерню сучасного жанрового живопису в Київському художньому інституті. За своє життя художник викликав цілу плеяду художників – Тетяна Голембієвська, Віктор Зарецький та інші. Всі вони були різними за манерою живопису. Але всіх єднала любов до мистецтва, прищеплена вчителем. У 1947 році Сергій Олексійович отримав звання народного художника. Роботи Григорєва представлені в музеях України та за її межами. Є твори художника і в Чернігівському обласному художньому музеї імені Григорія Галагана. Це твори, написані автором в останній період його творчості 1970-1980 роки, портрети дітей та пейзажі. В цей час Сергій Олексійович активно писав природу, мешкаючи в мальовничому передмісті Києва, Кончі Заспі. Художник переносить на полотно річку, зарості дерев та кущів, легенький осінній ветерець. І ось вже виникає чудовий пейзаж «Осінь в Кончі Заспі». За життя Сергія Олексійовича його роботи останній раз були представлені в Києві на Республіканській художній виставці в 1987 році. Сергій Олексійович Григорьєв пішов в життя в 1988 році, але про нього пам'ятають. Про це свідчать виставки творів майстра та заходи, присвячені його творчості.